що у нашому Комітеті євроінтеграції темі транскордонного співробітництва приділяється особлива увага. І створено спеціальний підкомітет, який серйозно займається цією тематикою. Очолює його моя шановна колега Оксана Юринець. Дуже активну роботу проводить тут так само наш шановний колега Григорій Тіміш. І він представляє і Оксана, і ці регіони, які дуже добре знають про цю тематику і хочуть посилити тут позицію української влади в активізації цих процесів, які би сприяли транскордонному співробітництву. Шановні колеги, так само я хочу наголосити, що ми переконані, що процеси децентралізації, які розпочала сьогодні Верховна Рада України в контексті тих реформ, які зобов'язана зробити коаліція, так само буде сприяти і активізації ролі регіонів, в тому числі в питаннях транскордонного співробітництва. І все це дуже важливі позиції. І в першу чергу ми би хотіли тут почути наших запрошених представників регіонів. Нам цікава ваша точка зору. Я рада вітати не тільки представників Комітету євроінтеграції, які присутні на наших слуханнях, а й наших колег з інших комітетів, зокрема пані Оксану Продан. Я бачу інших шановних колег з різних фракцій і різних комітетів. Ми раді вітати тут представників уряду, зокрема голову урядового офісу з питань євроінтеграції пані Наталю Гнедюк. І я запрошую до слова члена нашого комітету, члена фракції Блоку Петра Порошенко Оксану Юринець, яка і була ініціатором проведення цих слухань. Всім нам бажаю гарної і плідної роботи. Доброго дня, шановні колеги. Процес європейської інтеграції має багато складових, серед яких транскордонна і європейське співробітництво займає одне з ключових місць, особливо в контексті виконання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Тому транскордонна співпраця для нас є інструментом усунення різних між центральними і периферійними регіонами. Також це інструмент ліквідації обмежень для переміщення осіб, товарів та капіталу. За умови належної державної підтримки, цей інструмент, з одного боку, буде сприяти розвитку прикордонній, територіальній та іншим можливостям реалізації тим регіонам, які безпосередньо беруть в цьому участь. Міждержавне співробітництво, розвиток єврорегіонів України мають великий потенціал для поглиблення діалогу України та Європейського Союзу. Насамперед, сьогодні ми детально про це будемо говорити, назву такі основні моменти, чому ми наполягаємо, власне, нашим комітетом європейської інтеграції на розгляді і безпосередньо, чим займається підкомітет. По-перше, відсутність центрального органу виконавчої влади, відповідального за координацію процесів транскордонного співробітництва. Друге – це обмеження стратегічного бачення завдань і перспектив розвитку транскордонного співробітництва як з боку уряду, так і з боку місцевих органів влади. Ще одна велика проблема – це недосконалість законодавства. У нас, наприклад, є державна програма транскордонного співробітництва, але вона, на жаль, не діє, яка закінчується у 2015 році. Величезною проблемою є відсутність фінансової підтримки єврорегіонів, це з боку держави, як ми вже могли проаналізувати. Також недостатня фінансова підтримка спільних транскордонних проєктів як з боку уряду, так і з боку місцевих органів влади. Ми втрачаємо можливість використовувати той потенціал ресурсу, який готовий нам надати Європейський Союз. Хотілося б наголосити, що головною передумовою розвитку транскордонного співробітництва України може бути встановлення регіонів. Тому сьогодні ми радо запросили всіх представників єврорегіонів, які працюють в Україні, які для нас є важливими, які сьогодні можуть собі давати раду. І не дивлячись на те, чи є в них підтримка, чи немає, але вони показують результати роботи. Єврорегіони – це, так би мовити, платформа для добровільної співпраці громад та інституцій в прикордонному просторі суміжних держав. Проте, знову-таки, є низка перешкод для шляху ефективного залучення українських регіонів у єврорегіони. Це, наприклад, відсутність системного підходу до організації єврорегіональної співпраці, низький рівень залучення організації української сторони в діяльності та реалізації цілей єврорегіонів. Часто недостатній рівень підготовки кадрів в регіональних органах управління. Недостатнє фінансове забезпечення, зокрема через непідготовленість фахівців для розробки заявок щодо залучення коштів міжнародних фінансових структур. Про це сьогодні ми також будемо детально говорити. Зазначу лише, що на слуханнях будуть запрошені, власне, всі ці 10
представники 10 єврорегіонів, які діють в Україні. Також ми запросили Кабінет міністрів, ряд органів, це Мінрегіонбуду, Міністерство фінансів, Міністерство економіки. Скажімо, це були важкі переговори, але ми сподіваємося, що сьогодні все ж таки вони можуть дати відповідь на певні питання, які будуть виникати з боку представників єврорегіонів. Винесена на обговорення тема є дуже актуальною. Результатом комітетських слухань мають стати практичні рекомендації органам виконавчої і законодавчої влади щодо діяльності над посиленням ролі єврорегіонів у здійсненні транскордонної співпраці України з країнами Європейського Союзу. Тому усім нам плідної роботи, корисного обміну досвідом і очікування результату. В кожного вас роздана методичка, в кінці є рекомендації, ті, які ми вже запропонували як огляд певних проблемних місць. І я думаю, що всі зауваження будуть сприйняті. Вчора ми на комітеті почули від Мінрегіонбуду вже про заявлений новий законопроект про транскордонну співпрацю і регіональний розвиток, тому можна буде долучитися до пропозицій. Він буде виставлений на ближчих днях голосування, я думаю, що в наступний тиждень в сесійній залі Верховної Ради. Тому сьогодні дуже актуально почути і всі зауваження, пропозиції, звичайно, вислухати. Тому дякую за увагу і до слова запрошую представника Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Чи є присутні? Доброго дня. Доброго дня. Шановна Ірина Володимирівна, присутні. Перепрошуємо за невеличке запізнення. Від Міністерства регіонального розвитку сьогодні присутні я, заступник міністра з питань європейської інтеграції Чуприненко Роман та директор департаменту міжнародних відносин Пастух Дем'ян, кому зараз надаю слово. Дякую. Дякую. В першу чергу хотів би наголосити, що в нас відбуваються структурні зміни між Мінекономрозвитку та Міністерством регіонального розвитку, оскільки функція з подальшого формування політики в сфері регіональних відносин передано від Мінекономрозвитку станом на сьогодні до нашого відомства, проте відповідальний підрозділ лише не сформовані. Намагаюся вас стисло проінформувати, що було здійснено, як відбувається транскордонне співробітництво на сьогоднішній день, які є інструменти, механізми фінансування, реальні важелі для подальшого розвитку такого співробітництва, в першу чергу з країнами Європейського Союзу. Як, напевно, вам відомо, першим найважливішим інструментом такого співробітництва є єврорегіони, формування яких почалося в Україні, починаючи з 95-го року. На сьогоднішній день в Україні є 10 єврорегіонів, проте варто було би зазначити, що найдієвішими на сьогодні лишаються 4 єврорегіони – Буг, Карпатський, Нижній Дунай та Верхній Прут, які були сформовані з країнами Європейського Союзу. Польщею, Словаччиною, Румунією та Угорщиною. Водночас існують єврорегіони, які було створено з нашими сусідами, з Російською Федерацією і Республікою Білорусь, а також з Молдовою. На сьогоднішній день співробітництво в рамках цих єврорегіонів не ведеться. В 2014 році заходів не було проведено в рамках цього співробітництва з зазначеними єврорегіонами. В 2014 році за 4 єврорегіонами, які я назвав, було реалізовано близько 30 проєктів. На 2015 рік запланована реалізація близько 50 спільних проєктів. В рамках державної політики було створено програму співробітництва, транскордонного співробітництва для реалізації і державної політики в цій сфері. Було також створено відповідними нормативними актами Кабінету міністрів відповідні міжвідомчі комісії, які займалися реалізацією цієї урядової програми. А також головним чином сприяли в підготовці пропозицій, рекомендацій для подальшого розвитку відповідних проєктів. Хотілося б зазначити, що, напевно, найбільш важливим питанням реалізації подальшого співробітництва, транскордонного співробітництва, є пошук відповідних джерел фінансування для здійснення спільних проєктів,
для відповідного розвитку, транскордонного розвитку. Найголовнішим джерелом на сьогоднішній день являються кошти міжнародної технічної допомоги, які надаються як на двосторонній основі, за рахунок яких реалізуються відповідні проекти за підтримки країн-донорів. І головним напрямком такого співробітництва є на сьогоднішній день Європейський Союз і його політика східного партнерства, в рамках якої на сьогоднішній день започаткована дія програми прикордонного співробітництва з Європейським Союзом і країнами-членами Європейського Союзу, а також ця програма 2007-2013 років, і Україна бере участь у чотирьох таких програмах з загальним обсягом індикативною часткою, яка була доступна для українських учасників, близько 115 мільйонів, а також готується нова програма прикордонного співробітництва, знову ж таки, з Європейським Союзом, на якій заплановано так само участь України в чотирьох таких програмах в рамках інструменту Східного партнерства, з індикативним бюджетом, який приблизно на сьогоднішній день залишається таким самим, як і для попередньої програми. В рамках зазначених програм було реалізовано як проекти великомасштабного співробітництва, за які відповідали як і центральні органи виконавчої влади, так і регіональні органи влади, а також було здійснено відповідні запити, пропозиції, до яких були залучені представники регіональних громадських організацій, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і так далі. На сьогоднішній день цей інструмент є одним з найдієвішим, і, наскільки нам відомо, Мінекономрозвитку на сьогоднішній день відповідає за цей інструмент, за його впровадження, за переговорний процес спільно з відповідними представниками зацікавлених органів виконавчої влади та обласних адміністрацій. Ведеться переговорний процес щодо укладання і підготовки нової програми до 2020 року з Європейським Союзом. Це стисло. Ми сподіваємося, що найближчим часом буде сформовано відповідний підрозділ в Мінрегіоні, який формуватиме в подальшому прозору та зрозумілу політику транскордонного співробітництва в рамках реалізації регіонального розвитку і регіональної політики в Україні. Дякую. Дякую. Я думаю, що будуть потім запитання вже в кінці, після двох частин, і ми зможемо задати вам. Ми вам дякуємо, бачимо, що є розуміння. До доповіді запрошую досвід Львівщини у налагодженні транскордонної співпраці та залучення європейських коштів до фінансування проєктів. Доповідає директор департаменту міжнародного співробітництва та туризму Львівської обласної державної адміністрації Лев Захарчишин. Тому прошу. Шановні учасники слухань, враховуючи стислий регламент, я зосереджуся радше на рекомендаціях і пропозиціях, які є, на нашу думку, важливі. Перш за все, я хочу сказати, що, напевно, єврорегіони як інструмент транскордонного співробітництва в Україні, ну, я би сказав так, може, радикально, ніколи не використовувались на 100%, можливо, навіть і на 50% не використовувались. Ми зараз тільки доходимо до розуміння, що це таке, як цим треба працювати. І тому зараз, напевно, дуже вдалий час для таких слухань, тому що ми маємо можливість надати нової якості цьому інструменту. Інструменту, який має понад 40 років досвіду в Європейському Союзі, я вважаю, позитивного досвіду. Якщо говорити про те, що, на нашу думку, треба зробити сьогодні спільно регіонам і центральним органам влади, то я б виділив таких 5 завдань. Враховуючи те, що Україна, по-перше, зараз визначила своїм стратегічним вектором євроінтеграцію, одною з умов цієї євроінтеграції – децентралізація, то в контексті ось цих, власне, стратегічних завдань, перша мета, яку нам треба сьогодні вирішити, це треба відновити взаємодію регіонів, і прикордонних регіонів і єврорегіонів з центральним органом виконавчої влади. Колись була хороша практика існування Координаційної ради з питань діяльності єврорегіонів і прикордонних регіонів. Вона була при, по-моєму, Мінрегіонбуді. Нам не принципово, при якому міністерстві вона буде, але ми вважаємо, що вона має бути. І ця рада повинна, власне, в робочому порядку вирішувати ті поточні проблеми розвитку діяльності єврорегіонів і прикордонних територій.
Друге, це вже прозвучало, пані Оксана Юринець про це казала, закінчується діяльність державної програми з транскордонного співробітництва, чи раніше, я б сказав, бездіяльність, тому що ця програма не фінансувалася, і тому говорити про те, що цей інструмент був, можна тільки віртуально або теоретично. А такий інструмент потрібен, і тому ми підтримуємо пропозицію щодо необхідності розробки прийняття нової програми, пропонуємо її синхронізувати з періодами планування в Європейському Союзі на період 16-20 років. І вважаємо, що така програма мала би передбачати прозорі конкурентні механізми фінансування і співфінансування проєктів транскордонної співпраці, співфінансування з державного бюджету проєктів і можливість участі єврорегіонів в якості операторів у державній програмі транскордонного співробітництва. В контексті децентралізації ми вважаємо, що регіони спільно з єврорегіоном, тобто області спільно з регіонами, могли би виробити ефективний механізм участі саме єврорегіональних інструментів. Третє – це залучення до державної політики. Ми вважаємо, що центральні органи виконавчої влади, які ведуть, скажімо, певні активності на міжнародному рівні в сфері євроінтеграції, в сфері зближення з нашими стратегічними партнерами, є доцільно залучати до цього процесу, до роботи таких делегацій, представників регіонів прикордонних, представників єврорегіональних об'єднань. Ми думаємо, що тут буде можливість такого логічного і послідовного переходу певних компетенцій з центру до регіонів, те, що називається децентралізацією. І в цьому контексті теж ще одна важлива мета, чому ми про це говоримо. Це стосується конкретно Карпатського єврорегіону, в якому знаходиться Львівська область. В минулому програмному періоді ми спільно з нашими польськими сусідами пробували лобіювати європейську програму для Карпат. На жаль, цей процес не вдався, але ця ідея залишається в силі. Я вважаю, що саме спільно центральні органи виконавчої влади і регіони, які мають такі, я би сказав, європейські проекти, ми можемо пробувати ці проекти лобіювати в наступному періоді, на наступний програмний період. Окреме завдання є для самих єврорегіонів. Ми вважаємо, що вони повинні самоорганізуватися, повинна бути створена якась координаційна рада, яка буде забезпечувати їхнє самоврядування. Необхідно створити інформаційну платформу, спільний інтернет-портал. Я думаю, що необхідно проводити спільні заходи для того, щоб один в одного вчитися досвіду. Наступне – це залучення до системи управління. Ми вважаємо, що єврорегіони мають бути включені до структур управління європейськими програмами на рівні з представниками регіонів, тобто представниками областей в даному випадку. Знову-таки, це в контексті децентралізації, в контексті надання більших повноважень єврорегіональним об'єднанням як важливому інструменту транскордонної співпраці. І на закінчення, буквально, щоб закінчити позитивним прикладом, Львівська область, обласна рада, обласна адміністрація в минулому році започаткували власний обласний механізм співфінансування проєктів транскордонного співробітництва. Це непростий з точки зору юридичної, фінансової і інших бюрократичних обмежень механізм, але на сьогоднішній день це невелика, це, я би сказав, символічна сума, це 1 мільйон гривень, але цей 1 мільйон гривень ми вже маємо можливість співфінансувати ті проекти, які на території області реалізуються. І це є, я би сказав так, хороший заклик до центральних органів виконавчої влади. Давайте спільно розробляти механізм співфінансування, тому що ми маємо такі парадоксальні ситуації, коли невеликі території виграють мільйонні в євро гранти, а потім вони не мають власного ресурсу, щоб співфінансувати, а ті мільйонні гранти йдуть на вирішення проблем, які мала б вирішувати держава. Наприклад, там капітальний ремонт дороги, яка є частиною дороги державного значення. Тому закликаю до того, щоб ті рекомендації, які тут є викладені, вони загалом передбачають те, про що я казав, трошки розширюють ці речі. І ми пропонуємо, щоб від наших хороших інтенцій перейти до якихось конкретних кроків, які зараз настав час робити. Дякую.
Ну, не випадково ми розпочали з Львівщини. Львівщина, за даними Міністерства економіки, посідає перше місце, лідирує в такій можливостях залучення коштів європейських. Наприклад, це програма «Україна, Польща, Білорусь» – це 180 мільйонів євро. З них вже Львівщина освоїла понад мільйон євро. Це будівництво об'їзної дороги Старого Самбору, це оснащення медичного обладнання лікарні у Новояворівську, це ремонт замку у Жовкві. Ну, даруйте за те, що я все ж таки з цього регіону, тому хочеться мені про нього наголосити. Я думаю, що ми зможемо і обмінятися тим досвідом, який є. І є тут присутній голова Карпатського єврорегіону, це Петро Несторович Колодій. Тому думаю, що далі ми будемо це продовжувати. Можливості регіональної співпраці, європейські проекти та участь у них. Ми хочемо ще також додати це досвід, який нам розкаже власне керівник агенції європейських програм, це Тюрінгія, Німеччина, Ліліана Герцишин. Тому прошу до слова про ці проекти, які може претендувати Україна і що вже є зреалізовано. Доброго дня, шановне панство. Звати мене Ліліана Грицишин. Я є львів'янка, яка проживає в Тюрінгії і є членом правління Тюрінгійської агенції європейських програм. Значить, я трошки пару зробила презентацію на німецькій мові, буду говорити на українській мові, пару фолій, мабуть, якщо ви дозволите з місця, щоб швидше їх пропустити, значить, пройти їх. І тоді хочу розказати, де ж можна, яким регіонам України приймати участь в європейських програмах, тому що тут говориться про транскордонне співробітництво. Давайте подивимося ширше. То не тільки транскордонне, і єврорегіони. Не просто єврорегіони, а зараз Європа в новій своїй програмі, це є програма 2020, не тільки «Горизонт», є багато європейських програм, вона дивиться ширше. Є так звані метрополії регіони і макрорегіони. І потрібно, щоб ті так звані українські єврорегіони трансформувати в об'єднання метрополій регіонів і макрорегіонів для того, щоб вони були записані в рамках Асоціації України ЕУ в відповідні європейські фінансування, тобто то, що буде фінансуватися з Європейської комісії. Якщо буде така програма, як зараз існує, відома в Інтерегу Донау, метрополь регіон, це є країни, туди входять в руслі ріки Дунай, і на це є виділено 95 мільйонів євро на перший кол, тобто на перший транс. З цих країн, значить, відповідні члени цих країн, регіони будуть ставити проекти, тобто те, що необхідно для даних регіонів. Найкращі регіони знають, що їм потрібно, але ЕУ виділила кошти. Дахом для цих коштів, так би мовити, куди? Є оця програма «Донау-регіон». Значить, відповідно, оці українські регіони в рамках Асоціації України в ЕУ було дуже доцільно записати, але це треба робити вже з 2018 року, на програму 2020 це вже запізно, вона вже практично розписана є частково. Значить, створювати оці макро- і метрополі регіони. Тільки так можна залучати буде потім стандартні європейські кошти. Не в рамках проєктів, це є одне проєкт, а в рамках програм. Програми – це є мільярди євро. Я зараз трохи сяду на інше місце, звідтам презентацію прокручу, щоб було цікаво. Має офіційну угоду про співпрацю з Львівською областю. Це є щось надзвичайне для Німеччини, тому що досить тяжко, можна сказати, привести уряд держави, ми є вільна держава Тюрінгія, у нас є відповідно трошки інакша система, ніж в Україні, для того, щоб підписати угоду з областю, яка не є членом європейської спільноти. Але це було зроблено в рамках європейського проєкту. Ми мали Інтерег 3C, проєкт «Інтергетап», так відомий. Тобто навіть на основі європейських проєктів можна створити співпрацю міжрегіональну. Це може бути база, перший крок для того, щоб між регіонами Європи, не транскордонне, а між регіонами Європи створити співпрацю. Тут є проекти, ми брали в Чемпіонсі, Форте Культура, це є ті проекти, де Львівщина приймала участь як партнер. Здається, єдиний регіон чи єдина область в Україні, яка приймала участь в багатьох європейських проектах,
проєктах, зокрема в Інтерегу, це є Львівський регіон. Інтерег програма – це є програма структурних фондів, це є для покращення структур, для розробки цікавих, значить, структурних рішень. Ну, значить, тут, як ми вручали, відповідно, Львівщина і Цитадель є включена в Європейську асоціацію культурних пам'ятників фортифікаційних споруд. Значить, ця асоціація зараз зробила наступний крок, тобто туристів з багатьох країн будуть запросити. Ну, відповідно, видається в Європі, вони включені в туристичні різні роти і так далі. Тобто це вже є якась промоція Львівщини в рамках європейських програм. Крім того, у нас є міжрегіональна співпраця. Співпраця в рамках кваліфікації фахівців середнього рівня. Це є медичні працівники, які українські після коледжу у Львові, які проходять тюрінгії, стажування, готельний бізнес. І так далі. Ну, тут наші, так би мовити, медичні сестри з Львівщини отримали додатково сертифікат землі Тюрінгія, що взагалі є в Німеччині винятково, щоб медичний працівник середнього рівня отримав ще німецьку сертифікацію, який мав освіту українську. Тепер є на наступний період, тобто з 2015 по 2020 рік. От я тут зробила перелік європейських програм, які фінансуються Європейською комісією. І в тих програмах Україна має право брати участь. Тобто українські регіони по-різному. Ну, звичайно, Horizon 2020 – це є одна з найцікавіших програм, де в багатьох проєктах український партнер 100% фінансується з Європейської комісії. Зараз моя організація готує проєкт з Львівською областю про обмін досвіду в побудові регіональних структур. Тобто Тюрінгія – це є, так би мовити, ми називаємо «Нова німецька земля», колишній одна з частин ДДР. Після воз'єднання у нас помінялася структура, тобто як ми пройшли цей етап з 89-го до сьогоднішнього року. І як, допустимо, передати досвід, імплементувати тяжко один до одного, але передача побудови структур, інакше то зробити, значить, передача досвіду. Ми 28 травня, відповідно, здаємо до Європейської комісії одну заявку якраз на Horizon 2020. Так само тут є Central Europe програм, це є Інтерег. Така білою фарбою – це є країни Європи, така біло-сіра – це колись, це є учасники Інтерегу 4, де була теж і Львівщина. На жаль, в зв'язку з тим, що тільки Львівська область найкраще приймала участь в тих проєктах, інші якось не дуже, в новій програмі не Україна бере участь тільки в Донау-регіон. Чому? Ну, наскільки я говорила з керівником Central Europe програми, тому що моніторинговий комітет знаходиться в Відні, вони якось специфічно налаштовані до Львівщини, мабуть, і тому вдалося нам приймати участь в багатьох проєктах. От я тут відмітила Донау, Метрополь, регіон і, значить, регіони України, які мають право брати участь в цій програмі. Програма написана, що 2014 стартує тільки восени цього року з 15-го. Тепер тут, що треба? Я вважаю, для інтернаціональної співпраці, що потрібно регіонам України, те, що вже Європа зробила. Це є дві такі великі справи. Це є Smart Specialization регіон, це є S3I, регіонально-інноваційна стратегія регіону. Тобто для того, щоб українські регіони могли приймати участь або співпрацювати з європейськими регіонами, потрібно створити концепт. Це що таке Smart Specialization? Це є мала та спеціалізація регіону. Тобто чим характерний і найкраще, що є найкраще в даному регіоні, тобто в даній області. Для того треба відповідно зробити дослідження і це потім розвинути до регіональної інноваційної стратегії. Мені вдалося, точніше, довелося приймати участь в напрацюванні регіональної інноваційної стратегії Тюрінгії. І якраз за рахунок отих двох спеціалізацій нами була зроблена так звана
Регіональна стратегія. Я тут виклала пару пунктів, на що треба звернути увагу або на чому будується регіонально-інноваційна стратегія Тюрінгії. Я хочу відмітити, що кожний регіон Європи, що означає регіон Європи, у нас це є Бундесляндер. Значить, кожна або воєводство в Польщі має відповідну регіональну інноваційну стратегію. Вона є розміщена на веб-сторінці регіонів Європейської комісії. І, відповідно, в Тюрінгії ми назвали це «Тренд Атлас Тюрінгії». Ну, за рахунок регіональної інноваційної стратегії можна... Значить, залучати тоді європейські кошти для розвитку регіону. Але в першу чергу потрібно, я вважаю, що створити не просто ці єврорегіони. Ну що таке єврорегіон? Немає в Європейської комісії такої дефініції єврорегіон. Воно є, звичайно, воно є в Україні, воно є наразі є потрібне. Але, на мою думку, треба вийти за рамки Тарелю, як у нас кажуть, щоб пройти шлях для дійсно метрополь регіонів і макрорегіонів, для того, щоб притягнути регіони України, тобто області України, для участі або кращої участі в європейських програмах. Перепрошую, що може то було так, бо мені треба було вкластися в 5 хвилин, які, звичайно, я не вклалася. Дякую за увагу. Якщо є питання, буду на них відповідати. Дякую. Ми продовжуємо далі. Дякуємо за виступ. Я думаю, що це було корисно. Посилення транскордонної співпраці та фінансові механізми впровадження державної програми. Міністерство фінансів чи присутнє, щоб нам доповісти своє бачення з точки зору фінансування і чи є передбачені кошти? Чи є хтось присутній? Немає. Дякую. Тоді наступна доповідь буде представляти голова правління Міжнародного центру перспективних досліджень Василь Філіпчук. Просимо до слова. Щиро дякую, доброго дня, шановні друзі. Я думаю, тут всі сидять прихильники євроінтеграції, нікого не треба переконувати в тому, що це правильно, а транскордонне співробітництво дуже перспективний напрям. Що важливо, той надзвичайний євроінтеграційний потенціал, який був закладений Євромайданом, пройшов рік, і якщо не буде конкретних прикладів, відчутних для громадян, того, як європейська інтеграція до них приходить, як її можна відчути, то я боюся, що цей потенціал буде послаблюватись. Нам вкрай необхідно протягом найближчого часу забезпечити хоча б одну-дві таких success stories, щоб громадяни почули і відчули, що євроінтеграція – це не науковий комунізм, а те, що покращує їхнє життя. Які це можливі success stories? Ну, насамперед, безвізовий режим, і я дуже вдячний Комітету євроінтеграції і Ірині Геращенко з колегами, які протягом останнього часу доклали багато зусиль для того, щоб здійснювати необхідний тиск для активізації роботи в цьому напрямку, і це дійсно досяжна мета. А другим таким прикладом успіху може бути транскордонне співробітництво. Що треба зробити для того, щоб з теорії воно перейшло в практику, відчутну для наших громадян? Це є 4 складових. Перша – це економічна складова, друга – це є законодавча складова, третя – інституційна, а четверта – те, що я б назвав словом синергія зусиль різних гравців. Ми що почнемо, оскільки ми в Верховній Раді із законодавчої, потрібно дійсно приведення у відповідність нашої законодавчої бази до тих норм і положень угоди про асоціацію, яка регулює транскордонне співробітництво. Мова йде насамперед про статтю 446 угоди про асоціацію, яка передбачає узгодження методів формування та реалізації регіональних політик, зокрема, багаторівного управління партнерства з особливим наголосом на розвитку відсталих територій. І я дуже радий, що колеги розповіли про те, що комітет зараз розглядає питання оновлення даного законодавчого акту. Окрім того, потрібно приведення відповідність постанови Кабінету міністрів щодо підготовки та реалізації проєктів у рамках прикордонного співробітництва Європейського інструменту світу і партнерства, а також щодо створення єдиної системи залучення, використання та моніторингу міжнародної технічної допомоги. Важливим також є приведення у відповідність нашого законодавства до протоколу номер 5 Європейської рамкової конвенції про транскордонне співробітництво. Дуже добре, що в Верховній Раді вже зареєстрований законопроект 2787, і сподіваємося, що він буде прийнятий, але законодавство – це лише основа. Більш важливим є економічна складова. Так, дійсно, транскордонне співробітництво може стати засобом для врегулювання, вирішення багатьох складних соціальних
і економічних проблем у прикордонних регіонах, багато з яких дійсно є найбільш відсталими з точки зору соціально-економічного розвитку. І колеги тут вже назвали цифри, які є в рамках програм Європейського Союзу, і 400 мільйонів в рамках регіональних програм з Угорщиною, Словаччиною, Румунією, Польщею і Чорне море. Планування на наступний рік в рамках 300 мільйонів євро у європейському інструменті сусідства. Я би особливо звернув увагу на такий інструмент, як інституційний інструмент сусідства NIF, який має нібито невелику суму грошей, 200-205 мільйонів євро, але це гранти, які можуть допомогти нам залучити кредити на суму, за підрахунками наших колег Єврокомісії, більше ніж 3 мільярди євро. Тобто от якраз такі інструменти, як ось цей інвестиційний інструмент, може допомогти знайти кошти для підготовки тих технічних завдань, проєктів, які потім можна подавати на фінансування до європейських інших міжнародних фінансових інституцій. Але найбільшою проблемою є третя – це інституційна. Можна багато мати і правильних законодавчих актів і намірів, але якщо немає інституційної спроможності міністерств і відомств, тим більше районних чи обласних адміністрацій, чи рад, чи тим більше місцевих громад, то наміри так і залишаться намірами. Наш досвід роботи, зокрема, у Чернівецькій області, засвідчує, що інституційна проблема є основною для того, щоб забезпечити підготовку і подання різних проєктів. Зокрема, з цією метою ми підготували такий довідничок, ми передали представникам регіонів, кого цікавить, можемо також передати, під назвою «Де знайти гроші сільським громадам», де просто описано для представників сільських рад, шкіл, лікарень і так далі, де можна знайти кошти на вирішення тих проблем, які їх цікавлять. На жаль, практика показала, що навіть маючи вже конкретний опис, що де можна знайти, все ж таки потрібно активніше працювати з представниками сільських громад, регіонів, для того, щоб вони змогли дійсно якісно подавати різні проекти, які потім не відхилялися з технічних чи інших міркувань. І саме тут є місце для четвертого елементу – це синергія зусиль. Я думаю, що зараз якраз момент, коли ми будемо синергія зусиль і з боку уряду, і парламенту, і неурядових акторів, і міжнародних донорів, для того, щоб ми сконцентрували зусилля саме на підвищенні інституційної спроможності органів державної влади використовувати програми прикордонного співробітництва. Тобто, якщо буде згода, я пропонував, щоб ми включили у підсумки нашого слухання пропозицію, щоб звернутися до міжнародних грантодавців, донорів, зараз особливо фінансувати підвищення спроможності співробітників обласних, районних рад, адміністрацій, готувати оці самі проекти, оскільки, як показав наш досвід, знову ж таки, у даному випадку, саме незнання того, як заповнювати, до кого звертатися, як потім лобіювати ті чи інші проекти і приводить до того, що рівень використання недостатньо високий. Дякую. Я перепрошую, як головуючий, дозволю собі взяти реплику після виступу шановного експерта Василя Філіпчука. Абсолютно правий Василь Філіпчук. Ви знаєте, ми зіштовхнулися з такою проблематикою під час нашої такої тісної роботи на Донбасі. Це, звичайно, не прикордонний з Європейським Союзом регіон, але співробітники місцевих обласних адміністрацій і районних адміністрацій, вони подавали десятками на маленькі гранти, на дуже благородну таку і потрібну мету, там десятка проєкти там на допомогу переселенцям, при тому викладачам університетів, все, і не отримали жодної допомоги. І коли ми почали розбиратися, як же так відбувається, що вони дійсно б'ються як риби, оце обльот з важливими проблемами, нам поінформували, що жодна аплікація не була заповнена правильно, жодна. Тобто оце є сьогодні дуже велика проблема. І в цьому контексті, звичайно, враховуючи те, що критично буду говорити до влади, влада не займається такою просвітницькою роботою з регіонами, а часто і сама, ну, не володіє подібним інструментарієм, було би можливо добре, щоб організувати подібні семінари для представництва місцевих влад на рівні експертів, тих, які в цих питаннях розбираються. Це була би дуже корисна така допомога і для будь-яких регіонів України, не тільки тих, які знаходяться і мають хороший кордон з Європейським Союзом, але і тих регіонів, які намагаються отримати так само підтримку грантову по іншим програмам, але абсолютно не володіють інструментарем. Дякую, що підняли цю тему.
І продовження цієї ж тематики, шляхи активізації співпраці України з Європейським Союзом в рамках програми прикордонного та регіонального співробітництва. До слова запрошуємо Бачинського Володимира Михайловича, заступника директора Департаменту Європейського Союзу Міністерства закордонних справ України. Дякую за надане слово. Я насамперед хотів би подякувати комітету за ініціативу щодо проведення сьогоднішніх слухань, тому що тематика, яку ми сьогодні обговорюємо, вона, як вже було неодноразово сказано, надзвичайно важливою. І з моєї точки зору ця тематика стосується не лише тих регіонів, які безпосередньо межують з країнами Європейського Союзу, а так чи інакше ця тематика тією чи іншою мірою стосується усіх регіонів України. Тому що, якщо взяти до уваги програми прикордонного співробітництва в рамках Європейського інструменту сусідства і партнерства, то до участі прямо або посередковано задіяні 14 областей України, а це більша половина адміністративних одиниць нашої держави, тому питання є надзвичайно важливим. Здійснюючи євроінтеграційну політику, ми як Міністерство закордонних справ стикаємося з тим, що, на жаль, в регіонах, на місцях не зовсім чітко розуміють усі задачі, які стоять перед Україною на шляху європейської інтеграції. Тому розвиток співробітництва з Європейським Союзом в рамках програм транскордонного і прикордонного співробітництва – це фактично є реалізація євроінтеграційної політики на регіональному рівні, оскільки дозволить людям на місцях більш краще ознайомитися з тими перевагами, які надає європейська інтеграція нашій державі. Питанню регіонального і транскордонного співробітництва присвячено досить значну частину в угоді про асоціацію, яка була підписана минулого року. Зокрема, цілий розділ 27, який охоплює ці питання. Там декілька статей, 4 статті, в яких йдеться про те, що сторони підтримують та посилюють залучення місцевих і регіональних органів влади до транскордонного та регіонального співробітництва та відповідних управлінських структур з метою посилення такого співробітництва. І також там перераховано низку сфер, яких стосується регіональна транскордонна співпраця. Йдеться перед усім про сферу транспорту, енергетику, комунікаційні мережі, культуру, освіту, туризм, охорону здоров'я і так далі. Відповідні рекомендації чи положення щодо здійснення цієї політики також містяться і в плані заходів щодо імплементації угоди про асоціацію, який був ухвалений минулого року урядом. Там визначено чітко строки виконавців. Основне навантаження лягає на Мінрегіон БУД як координатор, але також до цього процесу залучені інші міністерства, Мінекономіки, МЗС, Мін'юст і відповідні облдержадміністрації. Колега з Мінрегіонбуду вже згадував, що основним інструментом розвитку транскордонного і прикордонного співробітництва є програми прикордонного співробітництва. Як вже згадувалося, у період 2007-2013 років Україна брала участь в 4 програмах на загальну суму 400 мільйонів євро. Зараз здійснюється підготовка програм прикордонного співробітництва в рамках Європейського інструменту сусідства на 2014-2020 роки. Україна знову ж буде брати участь у 4 програмах. Я є членом спільного моніторингового і спільного програмного комітетів програми прикордонного співробітництва Україна-Польща-Білорусь. І як безпосередній учасник цих засідань хочу сказати, що наші області досить активно формують пропозиції, розуміють важливість тих завдань і необхідність розвитку співробітництва. Єдине зауваження, що на додаток до того, що ми говорили, що місцеві органи влади, вони часом не до кінця розуміють, як правильно готувати ці проектні пропозиції, і не до кінця розуміють, які питання подавати. Наприклад, коли ми здійснювали аналіз проектних пропозицій Польщі і Білорусі і порівнювали їх з українськими, то виглядало, що Польща в основному готує проекти щодо розвитку інфраструктури. Це стосується насамперед будівництва або реконструкції автошляхів, під'їзних доріг до прикордонних пунктів пропуску, а також реконструкцію самих пунктів пропуску. Водночас з української сторони часом подаються проекти, які, скажімо так, не є першочерговими з огляду на потреби власне регіону. Тому хотілося б побажати більш так зважено підходити до підготовки цих проектних пропозицій і чітко визначати для себе акценти і пріоритети.
Хотів би також привернути увагу до однієї з програм Європейського Союзу, яка є надзвичайно важливою, однак, на мою думку, трошки незаконно, можливо, призабута в Україні. Йдеться про стратегію Європейського Союзу для Дунайського регіону. Ця програма частково вже згадувалася, вона стосується співробітництва вздовж річки Дунай. Учасниками програми є 9 країн-членів Європейського Союзу і 4 країни, які не є членами ЄС, в тому числі і Україна. Програма ця була започаткована у 2011 році. Водночас недоліком можна вважати те, що фактично в рамках програми не передбачено виділення окремих коштів для реалізації проєктів. Як варіант, Європейський Союз рекомендує використовувати існуючі структурні фонди Європейського Союзу. Тобто у випадку України це можливість здійснення спільних проєктів з країнами-членами ЄС, передусім Австрією, Румунією, можливо, іншими країнами. Водночас, як свідчить досвід, останніми роками робота в рамках цієї програми Україною практично не проводиться, хоча це стосується в першу чергу такого регіону, як Придунав'я, це Одеська область. Ми знаємо, що цей регіон завжди був депресивний, і реалізація проєктів в рамках стратегії ЄС для Дунайського регіону, вона могла би частково вирішити проблеми цього регіону. Слід зазначити, що тут є також і провина центральних органів влади, тому що кілька років тому був створений координаційний комітет щодо реалізації цієї стратегії. Одночас він уже протягом, здається, 2 років не збирається, не працює. І таким чином ми, на мою думку, фактично самі себе позбавляємо можливостей подальшого розвитку прикордонного співробітництва з країнами Європейського Союзу. Окремо ще хочу зазначити, що сьогодні у Брюсселі, власне в цей час зараз відбувається засідання міністрів закордонних справ країн-членів Дунайської стратегії. Від України там бере участь представник при Європейському Союзі Костянтин Єлісєєв. В принципі, ми заклали йому у виступ всі необхідні сигнали щодо готовності України і надалі продовжувати співробітництво в рамках цього проєкту. За підсумками засідання буде прийнято заключну декларацію, яку ми колегам нашим з Мінрегіону, з Мінекономіки потім надішлемо. І на закінчення ще один такий компонент, який стосується регіонального співробітництва, це взаємодія з Комітетом регіонів Європейського Союзу. Комітет регіонів – це консультативний орган, який вважає одним з своїх пріоритетних завдань розвиток саме міжрегіональної і міжтериторіальної співпраці з країнами, які не є членами Європейського Союзу. Одним з компонентів співробітництва і взаємодії з Комітетом регіонів є проведення презентацій українських областей у Брюсселі. Ця практика досить активно нами використовується, поширюється. Тут є представники єврорегіонів, які знають, що за сприяння МЗС здійснювалась презентація єврорегіону Дністеру в Брюсселі. Львівщина презентувала Карпатський єврорегіон. В 13-му році були проведені в Комітеті регіонів слухання щодо проєкту «Карпатський шлях». Ще раніше і Дніпропетровщина, Донеччина, Житомирщина, Миколаївщина також брали участь активно у цьому проєкті. Представники їхні перебували в Брюсселі і презентували можливості регіонів. Ми вважаємо, що цю практику необхідно поширювати, тому що Комітет регіонів – це такий досить великий масштабний майданчик у Брюсселі, куди з'їжджаються представники практично всіх європейських регіонів. Цього року у Брюсселі відбудеться так званий тиждень відкритий тиждень європейських регіонів, у якому беруть участь до кількох тисяч людей. І це чудовий майданчик для того, щоб налагодити зв'язки з представниками європейських країн, країн Європейського Союзу, і знайти можливості для взаємодії і реалізації спільних взаємовигідних проєктів. Таким чином, як бачимо, інструменти для подальшого розвитку транскордонного і регіонального співробітництва є. Потрібно лише ці інструменти максимально ефективно використовувати. І я думаю, що тут задача – це не лише органів, місцевих органів влади, але й центральних органів влади. Необхідно більш цілеспрямовано і зважено підходити до цієї політики і надавати допомогу представникам областей, як вже було сказано, і в підготовці проєктних пропозицій, і загалом у здійсненні чи у розвитку співробітництва з країнами Європейського Союзу. Дякую.
Прошу наступних доповідачів дотримуватись регламенту трошки, щоб ми могли встигнути всі доповісти. І тому до слова запрошую, бо ми дуже багато говоримо про кордон. Кордон тут, що таке митниця, як її перетинати. Тому ми будемо з точки зору розвитку митної діяльності як передумови активізування транскордонної співпраці. До слова запрошуємо завідувача кафедри зовнішньоекономічної та митної діяльності доктора наук Мельник Олю Григорівну. Дякую. Доброго дня, шановне товариство. Закономірно є те, що транскордонна співпраця націлена основним чином на активізування зовнішньоекономічної діяльності, створення спільних підприємств, залучення інвестицій. І тому очевидним фактом є те, що одним із таких ключових і основних напрямів забезпечення транскордонної співпраці є розвиток прикордонної та митної діяльності, розвиток митно-прикордонної інфраструктури і спрощення прикордонних і митних процедур. Хочу зазначити, що на підставі дослідження тих митних трансформацій, які відбувалися в Європейському Союзі, і на підставі вивчення міжнародного досвіду управління кордонами, нами сформовано 8 таких ключових напрямів реформування і розвитку митної діяльності. Перший комплексний напрям стосується розвитку митних процедур відповідно до концепції інтегрованого управління кордонами. І в межах цього напряму пріоритетною складовою є створення спільних міжнародних пунктів пропуску, які дозволяють, по-перше, реалізувати технології спільного контролю митного. І крім того, фактично вони дають змогу уникнути корупційну складову. Я хочу зазначити, що технології митного спільного контролю реалізовувались в межах пілотних проєктів в межах Євро-2012, саме на кордоні з ЄС. Але крім того, вже на сьогодні побудовано кілька спільних пунктів пропуску, зокрема, наприклад, Смільниця, Кросценко, Грушів, Будоміж, Устилок, Зусів, Угринів, Долгобичів. Але, на жаль, ми не можемо констатувати про повномасштабний спільний митний контроль, тому що він відбувається наразі лише частково. І друга важлива складова в контексті цього напряму передбачає створення IT-митниці на базі такої ґрунтованої інформаційної системи, яка повинна бути інтегрована, по-перше, в інформаційні системи всіх контролюючих органів як України, так і входити в інтегрований інформаційний простір Європейського Союзу. На сьогодні це і найбільша проблема. Другий такий комплексний напрям стосується створення ефективної системи управління пунктами пропуску. Йдеться про збільшення кількості міжнародних пунктів пропуску, тому що, наприклад, на теренах україно-польського кордону на один пункт пропуску припадає 55 кілометрів кордону. Як свідчить міжнародний досвід, на один пункт пропуску повинен припадати 20-25 кілометрів кордону максимально. Тобто фактично йдеться про розбудову митно-прикордонної інфраструктури. І в контексті транскордонної співпраці дуже важливим моментом є те, що необхідно збільшувати перелік піших переходів з ініціативи саме прикордонних громад, з ініціативи місцевих органів самоврядування. І ми знаємо, що навіть іноземні країни на сьогодні виступають з такими ініціативами і звертаються до України, особливо це стосується польських воєводств. Також йдеться про забезпечення якісного транспортного сполучення та доїзду до міжнародних пунктів пропуску, тому що я вже згадувала сьогодні про спільні пункти пропуску, наприклад, Грушів-Будоміж, до якого абсолютно немає дороги, і те саме стосується Смільниці-Кросценко. Туди просто неможливо доїхати, а з позиції ще логістики необхідно забезпечувати наявність сполучних шляхів між пунктами пропуску, так як це, в принципі, реалізовується в багатьох країнах світу. Ну і тут важливим моментом є створення внутрішніх державних митних терміналів. На сьогодні внутрішні митні пости перебувають на базі логістичних пунктів або на базі суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. Звичайно, з позиції митниці це доволі позитивний момент, але, по-перше, він активізує корупційну складову, а по-друге, країна абсолютно нічого на цьому не заробляє, а заробляють суб'єкти підприємницької діяльності. Третій ключовий напрям – це створення інформаційної системи супроводу перетину митного кордону. І тут дуже багато напрацювань і досвіду. І насамперед йдеться про встановлення інформаційних електронних табло на шляхах міжнародного сполучення з інформацією щодо завантаження та черг. Йдеться також про створення на офіційних веб-сайтах митних органів віртуальних подорожей,
пунктами пропуску для ознайомлення з процедурами митного і прикордонного контролю. Ну, йдеться про створення мобільних додатків, які використовуються в багатьох країнах світу. Якщо врахувати, що Україна перебуває на 5-му місці за рівнем розвитку IT-технологій і за IT-потенціалом, то це абсолютно недорогий і дуже доступний проект. Наступним моментом є розвиток малого прикордонного руху, який стосується, власне, транскордонного співробітництва, і в ньому насамперед зацікавлені українські громадяни. І тут йдеться про збільшення територіальної зони такого малого прикордонного руху і про збільшення кількості часу перебування за кордоном наших громадян. Тому що, наприклад, чи поляки, чи румуни, чи угорці, їх малий прикордонний рух цікавить мало. А для наших громадян це є можливість підвищення власного добробуту і, в принципі, вирішення багатьох соціальних проблем. Наступний блок – це удосконалення процедури перетину митного контролю на підставі використання сучасних технологій. Перша технологія – це є технологія FastWay, яка на сьогодні в межах пілотного проекту реалізовується, далі, будь ласка, наступний слайд, на митному пості Краківець-Корчова, і вона передбачає виділення окремої смуги руху для незавантажених порожніх транспортних засобів. Ця смуга справді виділена, але технологія реалізується тільки на першому етапі, тому що другий етап ще передбачає передання ідентифікаційних даних від однієї митниці іншій. Друга технологія – це технологія e-booking, яка призначена для туристичних компаній, і фактично вона передбачає попереднє зголошення як інформаційну систему митних органів, так і інформаційну систему прикордонних органів, інформацію про туристичні групи, всі ідентифікаційні дані, вона вже діє. Але проблема в тому, що цю технологію не інтегрують з митницями інших країн. І навіть якщо на території України можна реалізувати її успішно, то виникають затримки на території інших країн. Наступна технологія Non-Intrusive Inspection передбачає безконтактний догляд вантажних транспортних засобів і ґрунтується на використанні різноманітної сканувальної техніки. І тут я хочу проінформувати шановне товариство, що у 2010 році в межах технічної допомоги від Європейського Союзу Україні було надано 9 мобільних сканерів. Загальною вартістю там понад 13 мільйонів доларів. І на сьогодні вони активно використовуються на міжнародних пунктах пропуску, в тому числі і в Краківці, і в Рава-Руській, і в Ужгороді, і в Одесі. Так, і наступна технологія контролю руху TCS – також пілотний проект, який на сьогодні реалізовується на міжнародному пункті пропуску Рава-Руська-Хребенний, вона передбачає передання в онлайн-режимі інформації, знову ж таки, про вантажні транспортні засоби і вантажі, які пересуваються. І варто зауважити, що наразі ця технологія діє тільки в односторонньому режимі. Тобто дані передаються з Польщі в Україну. В зворотньому напрямку, на жаль, дані наразі передавати неможливо. Шостий комплексний напрям – це, власне, є розроблення процедури надання суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності статусу уповноваженого економічного оператора. Цей статус визначений Митним кодексом, главою 2, ще у 2012 році, але досі не розроблено ні процедури надання, ні механізму реалізації цього статусу, а, по суті, він передбачає, що суб'єкти підприємницької діяльності перебирають на себе значну частину функцій з митного оформлення, і таким чином їм стає значно легше реалізовувати ЗЕД. І для прикордонних територій це є дуже важливо. І останній блок, про який я би хотіла дещо згадати, це все-таки про побудову ефективної системи управління митними органами. Якщо ми візьмемо досвід Польщі, то митні органи безпосередньо підпорядковуються Міністерству фінансів, заступнику міністра з фінансів, який є одночасно головою митної служби. В Україні ви знаєте, що митні органи поєднали з податковими органами, і в цьому плані існує дуже багато моментів, пов'язаних з побудовою вертикалі, зі зворотнім зв'язком, з комунікаційними каналами. І ще в цьому контексті я б хотіла зазначити, що все-таки існує необхідність гармонізації, усунення дублювання функцій митних органів і прикордонних органів. Ну, загалом все. Дякую. Дякуємо. До доповіді запрошуємо члена-кореспондента Національної академії наук України, керівника програми Лисиченка Георгія Віталійовича з доповіддю програма НАТО щодо транскордонної співпраці між Україною та Румунією, пов'язаною з хімічною небезпекою. Дякую за можливість виступити на ваших
зібранні. Я представляю Національну академію наук України і в зв'язку з цим буду говорити про можливості наукового співробітництва в рамках транскордонних програм. І таким започаткованим в НАТО механізмом є створений в 2006 році комітет НАТО «Наука заради миру та безпеки». І, значить, цей комітет дозволяє спрямований першочергово на посилення європейської та міжнародної безпеки шляхом застосування найкращих наукових і технічних знань і досвіду для прийняття рішень з питань, що становлять взаємний інтерес для організації Північно-Атлантичного співробітництва і її партнерів. Програма сприяє посиленню безпеки НАТО та країн-партнерів Альянсу, акумулюючи зусилля світової спільноти для подолання сучасних викликів безпеці і стабільності у світі. Значить, ключовими програмними напрямами цієї діяльності є боротьба з тероризмом, енергетична безпека, захист кіберпростору, захист від хімічної, біологічної, радіаційної та ядерної зброї, захист навколишнього середовища, передові оборонні технології, безпека кордонів та портів, безпека людини і соціальних аспектів безпеки. От в зв'язку з цими напрямами, значить, я хочу навести приклад успішної співпраці з НАТО саме на тому проєкті, який нам вдалося підписати з НАТО. А цей проєкт, значить, 26 лютого от в місті Клуж-Набока, Румунія, він стартував. І проєкт називається «Модель для прогнозування та запобігання можливих катастрофічних наслідків від токсичного забруднення з вододілу річки Тиса». Це проєкт спрямований виконується між Закарпатською областю і Трансильванією, де в основному протікає Тиса. І ви знаєте всі, що неодноразово були випадки забруднення цих річок і ціанідами з боку румунів, і наші деякі проблемні питання є. Ну, і в зв'язку з цим, незважаючи на те, що вже було до цього декілька проєктів, виконаних НАТО, по безпеці і попередженню повеней, по встановленню транскордонних автоматизованих постів на річках, от такий проєкт був започаткований для того, щоб виявляти небезпечні токсичні забруднювачі, які не входять в систему державного моніторингу і одної, і іншої країни. Справа в тому, що, наприклад, на території Закарпатської області у нас на сьогоднішній день є близько 60 об'єктів підвищеної небезпеки, на яких зберігаються різні хімічні речовини, токсичні речовини. Такі ж небезпечні підприємства є і на території Румунії. І у випадку виникнення аварійних ситуацій нам треба розмовляти на одній мові, говорити одними методиками і знати, як оповістити про те чи іншу небезпеку і як виконувати, реагувати на такі проєкти. Ну, наприклад, от я хочу привести приклад такий, що мені довелося знайомитися з організацією водного господарства Голландії і Рейн, який протікає через багато країн, в Голландії стоїть на границі з Німеччиною автоматизований пост, який єдиний вивчає органічні забруднювачі. Вони не нормуються в Голландії. Але якщо вони перевищують гранично допустимі якісь базові концентрації, то вони
фіксують це забруднення, у них є інформація про добігання до тих чи інших водозаборів, вони оповіщують всіх користувачів водою з Рейну, і вони пропускають цю хвилю забруднення і потім знов включають. Тобто такі системи реагування, вони недорогі, але вони ефективні і дозволяють вирішувати багато проблем. Так от в нашому випадку і в нашому проєкті його загальна мета – це створення єдиної системи моніторингу для прогнозування виникнення надзвичайних ситуацій, узгодження спільних форматів щодо обміну інформацією та координації дій для запобігання забруднення транскордонних річок Румунії та України. Результати проєкту полягають у наступному. Це буде розроблена уніфікована методологія інвентаризації джерел забруднення води, узгоджені вимоги до відбору та аналізу проб води та донних відкладів, розроблені методи комплексного оцінювання дії токсикантів, які представляють ризик для людини і водних екосистем, розширення наявної системи гідроекологічного моніторингу шляхом введення нових знань за ключовими специфічними забруднюючими речовинами, які в даний час не контролюються, і вдосконалення методології з ідентифікації джерел забруднення в надзвичайних ситуаціях. Хочу сказати, що як же фінансуються проекти НАТО, що для вас найбільше цікаво, і для наших прикордонних регіонів. Ну, по-перше, НАТО ніколи не фінансує заробітну плату в цих проєктах. Воно фінансує відрядження, воно фінансує наукові експедиції, воно фінансує обладнання. І завдяки таким проєктам, в принципі, ми маємо от наукові установи отримувати унікальне обладнання, від яке дорого коштує. Хочу сказати, що тиждень тому якраз ми отримали по цьому гранту на 140 тисяч євро хроматомас-спектрометр, який нам дуже потрібен був, і на нього в нас коштів нема. Так от, говорячи про ці проблеми, є ще такі важливі питання для того, щоб такі проекти йшли. Да. Коротше, да. По-перше, треба, щоб була узгодженість між регіональною владою і центральною владою. Тому що і далі повинні бути зацікавлені наукові установи з одної та іншої сторони. Якщо наукові установи домовляються та між собою та залучають до співпраці керівні органи обласні і центральні, то тоді виходить така співпраця і такий проєкт можна отримати. Ці проєкти приходиться захищати в штаб-квартирі НАТО. Це непроста ситуація, коли сидить все представництво. Но, це можливо, і Україна на сьогодні виконує десь 4 чи 5 наукових проєктів. Дякую за увагу. Якщо це було цікаво, то думаю. Дякую. Я хочу знову ж таки ще раз нагадати про регламент і до слова запросити. Та, бо ми за 15 мусимо вийти, тут наступна конституційна комісія. Директор урядового офісу з питань європейської інтеграції, пані Наталю Гнедюк, транскордонне співробітництво, поточний стан та проблема. Якщо дозволите, я буду дуже короткою, спробую врятувати регламент всіх попередніх виступаючих. І зупиніть тільки на тому. Це ваш телефон. Це не мой. Це ваш телефон дзвонить. Якщо дозволите, буквально одне слово про ту законодавчу ініціативу, яку вже сьогодні було згадано, просто для наших колег з єврорегіонів. Йдеться про те, що було розроблено проєкт закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів стосовно об'єднань єврорегіонального співробітництва. Новизною або новелою цього законопроекту є нова можливість, а саме створення нової форми роботи органів транскордонного співробітництва в формі юридичної особи, яка дозволить налагодити певні елементи співробітництва, які станом на сьогодні
я знаю з аналітичних досліджень, йдуть як негативний елемент, власне, налагодження співпраці з нашими партнерами з країн-членів Європейського Союзу. Якщо це, якщо форма нова співробітництва в формі об'єднань – це якби майбутнє, тому що, звичайно, ми розуміємо, уряд подав законопроект, ми сподіваємося, що Верховна Рада його підтримає, і точно так само ми сподіваємося, що ви долучитеся до цієї підтримки і будете використовувати цей механізм. То, звичайно, ми повинні ще пам'ятати за такі інструменти, про які вже згадувались. Я не буду зупинятись на єврорегіонах, я думаю, що ви набагато краще зможете, кожен з представників єврорегіону зможе розказати набагато більше, ніж Міністерство регіонального розвитку, Міністерство закордонної політики і урядовий офіс або цілий секретаріат Кабінету міністрів, тому тут слово за вами, що працює, що не працює. Але я хотіла сказати, що є ще один інструмент, ще одна організаційна форма транскордонного співробітництва, яку станом на сьогодні Україна не почала використовувати, а саме можливість участі регіонів України у так званій європейській мережі міжтериторіальної співпраці. Формування такої мережі дуже сильно заохочується інституціями Європейського Союзу, і самим основним великим плюсом є те, що ця мережа дозволяє використовувати структурні фонди Європейського Союзу, тому що якщо ми говоримо за всі інші існуючі програми, які станом на сьогодні використовуються в Україні, це йде в межах європейської політики сусідства, я вже сказав Володимир Михайлович, і, звичайно, ті структурні фонди Європейського Союзу, які можна використовувати в межах мережі, набагато ширше і з точки коштів, і з точки зору можливостей. А ще один елемент, який я хотіла сказати, роблячи певну відсилку до пані Ліліани, яка представляла міжнародний досвід, станом на сьогодні уряд пробує вести переговори для того, щоб максимально залучати наявні кошти Європейського Союзу. Ту стратегію, яку вона представляла, вона найкраще спрацьовує в так званих країнах-кандидатах. На великий жаль, ми сьогодні такими не є, і ми не можемо використовувати ті можливості, які існують, але зараз ведуться переговори для того, щоб можна було використовувати певною мірою недоступні для нас фонди, а саме фонд зближення, фонд регіонального розвитку і соціального фонду. Я сподіваюся, що уряду вдасться домовитися з відповідними інституціями Європейського Союзу і розширити можливість участі наших регіонів. Я не буду зупинятися на тому, що звертав увагу Володимир Михайлович, якщо говоримо про програму прикордонного співробітництва наступну, яку ми зараз опрацьовуємо, йдеться про період 2014-2020 року. Єдине, що можу зазначити і попросити саме вашої підтримки, як тих, хто практично реалізовуватиме ці проекти. Я сподіваюся, ви станете активними учасниками. До кінця цього місяця буде оприлюднено відповідно 4 програми, які будуть фінансуватися в межах загальної програми 2014-2020. І ми дуже сподіваємося, цей документ буде доступний, публічний. Ми дуже сподіваємося, що ви долучитеся і зробите свій внесок саме в проекти всіх 4 програм. З тим, щоб уряд міг підписати ці програми в кінці року, відповідно до 1 липня подати наші пропозиції від імені України до відповідних інституцій Європейського Союзу. Я точно так само не буду зустрічатися на можливості, про які згадували пані Ліліана і говорив Володимир Михайлович, йдеться про макрорегіональні стратегії. Прикладом була Дунайська стратегія, тобто цю можливість Україна теж може використовувати. Я знаю, що велася розмова з приводу більш широкої роботи в межах так званого Карпатського регіону, якщо я помилюсь, але на великий жаль, мої колеги би мене підтримали, тому що в той час я ще не працювала в урядовому офісі. Але, наскільки я знаю, Європейський Союз досить неактивно або неохоче підтримує участь України в таких великих макропроектах. І дійсно те, що стверджує Володимир Михайлович, на великий жаль, ми маємо обмежену можливість використовувати кошти, які пропонують такі проекти. Ще один елемент, який певною мірою стосується регіонального розвитку, я би дуже хотіла, щоб ми з вами транскордонну співпрацю розглядали не вузько, а в широкому розумінні. І коли ми говоримо за відсутність центрального органу виконавчої влади, я би все-таки дозволила стати на ноги Міністерству регіонального розвитку і не від'єднувала транскордонну співпрацю як більш частину більш загальної державної регіональної політики, і я сподіваюся, що Міністерство регіонального розвитку після передачі всіх повноважень і укріплення інституцій стане вірогідним для вас партнером. Але чому я зараз на це звертаю ще увагу? В нас є ще одна велика можливість, на яку
на великий жаль, дуже мало використовується або приділяється увагу з боку органів влади на місцях і місцевих громад. Це проект «Місцевий розвиток», орієнтований на громадськість. Це величезний проект Європейського Союзу, який реалізовується через ПРООН. Ні, я зараз Львівську область поминаю зі списком. Я думаю, що вас треба виключати з переліку, ні, включати в перелік переможців, але виключати з переліку всіх інших, до кого треба їхати і роз'яснювати, як це правильно робити. Але зважаючи на те, що є представників широкого загалу, хотіла звернути, що ця програма дозволяє фінансувати в дуже короткі терміни, невеликі гранти надавати органам місцевої влади на утеплення шкіл, на проекти енергоефективності, тобто все, що пов'язано з соціальною сферою. І я пропоную цей інструмент дуже сильно використовувати. Ще один елемент, який сьогодні лишився поза увагою, в тому числі Міністерства регіонального розвитку, ми в кінці минулого року з вами підписали секторальну бюджетну підтримку на 55 мільйонів євро на розвиток регіонів. І я теж вважаю, що це той інструмент, який повинен безпосередньо бути використаний. Немає значення, чи єврорегіонами в розумінні транскордонної співпраці, але в цілому всіма регіонами України. І ще одне, якщо можна, коментар до того, що представляла пані Ліліана. З тих переліків програм, які ви зазначали, на великий жаль, Україна може брати зараз участь напряму тільки в горизонті 2020. Ну, добре, я дуже буду рада, якщо я помиляюсь, але я вам просто, я зараз навіть питання не в цьому. Я хотіла сказати, що так, ми можемо 100% використовувати кошти, але з одним єдиним посиланням. Ми для того, щоб користуватися 100% коштами «Горизонт 2020», на протязі наступних 5 років повинні будемо заплатити як внесок 35 мільйонів євро. Тому це не зовсім безкоштовна програма. І певною мірою уряд свій крок для того, щоб допустити органи регіональні зробив. Зараз крок від регіонів. Знаєте, це як в старому анекдоті. Як там, діло утопленника, спасіння утопленника, діло, да, утопаючого самого. Тому таких програм і таких ініціатив станом на сьогодні буде дуже багато. Але це не зовсім безкоштовні програми. І певною мірою для того, щоб ефективно в них брати участь, ми повинні гарантувати, що ми спроможні. Тому що сьогодні вже звучало, що навіть Львівський регіон, який дуже активний, використав тільки 1 мільйон євро, 186 доступних на певну програму, яка існувала раніше. Тому мені би дуже хотілося, колеги, щоб ми разом з вами випрацювали механізм, як можна використовувати кошти таких програм, як «Горизонт 2020», як «Косми», про які ми забуваємо, або про «Креативну Європу», яка і всі з них крутяться навколо розвитку малого і середнього бізнесу, інновацій, інвестицій, просування культури, освіти і всього іншого. Дякую велике. Дякую. Зараз ми приступаємо до другої частини. Роль єврорегіонів у здійсненні транскордонного співробітництва. У нас вкрай стало мало часу. Я хочу до доповіді запросити депутата Григорія Тіміша, який є членом підкомітету транскордонної співпраці регіонального. Дякую. Розвитку. Шановні колеги, я скористаюся своїм правом, передам слово представникам регіонів. Тут зібралися справжні зубри фахівці, які створювали ці єврорегіони, тому що у нас дуже мало часу, нас піджимають наші послідовники, які займуть цю територію через певне там 10-15 хвилин. Я запрошую представників регіонів до обговорення, до виступів. І давайте коротенько, стисло, бо 2-3 хвилини, я вас прошу, ми вклалися. Свою доповідь я можу надати любому, чи в електронному режимі, чи просто письмовій формі. Абсолютно всі питання, які я збирався як член комітету з питань європейської інтеграції, сьогодні тут оголосити. Дякую за увагу. Прошу. Я хочу слово надати ще політичний вплив регіонів у європейському, а точніше, як правильно заповнювати ці аплікаційні форми і як це правильно зробити, директора Української школи політичних студій Ігора Когута. Та я думаю, дякую, Оксано, дякую комітету за цей чудовий захід, насправді надзвичайно важливий. Він ще раз ілюструє, що європейська інтеграція – це далеко не дипломатія, це велика кількість кроссекторальних, суміжних і інших речей, котрі треба враховувати. Я про аплікації не буду говорити, тому що єдиною рекомендацією, котра повинна бути, і ви її містите, і тут багато хто говорив, це можливо роль Міністерства регіонального розвитку, не тільки як інституту центрального, ну, міністерства, котре формує державну політику, а як створити консультативний спеціальний орган, котрий би міг надавати необхідну консультацію на запит наших шановних єврорегіонів і територіальних громад в аспекті
формування таких пропозицій. Це дуже важливо є сьогодні. І не тільки консультації з точки зору заповнення, підготовки цих проєктних пропозицій, про що сьогодні говорилося, але й підготовки кадрів. Я не знаю, чи академія наша при президентові, ну, можливо, вони взяли би на себе цю функцію. Сьогодні є величезний брак англомовних, чи франкомовних, чи німецькомовних людей на рівні територіальному, котрі здатні вести цю дискусію. Другий момент. Всі ці єврорегіони наші, котрі працюють в Україні, ну, дедалі, переважно більшість, звичайно, виконують шалено важливу функцію міжлюдських контактів. Але в українців наразі є один маленький брак гену follow-up. Ми не дуже рідко підбиваємо підсумки. Ми провели захід і чекаємо наступного. Приїжджаємо на наступний захід, чекаємо третього. Ось насправді дуже важливо є сьогодні необхідність кожного разу, після кожної події, після кожного заходу робити висновки і намагатися той чи інший спосіб використати знання, набуті на різних зустрічах. І в такому ж режимі, формуючи ці мисточки, ці міжлюдські контакти, ну, напевно, нашою мрією, нашою амбіцією має бути, щоб за ними слідували реальні мости. Пан Зіновій Бройде буде говорити і, можливо, про наші інфраструктурні речі, транспортні коридори. Я вважаю, що ну, одним з пріоритетів має бути властиво цей легке сполучення між українськими містами і містами Європейського Союзу. Я не буду говорити вже заїложені фрази, зараз вже інша ситуація в Україні. У нас мав бути поїзд номер один Львів-Донецьк, ну, але вже номер два – це мав би бути Берлін-Київ, як мінімум. І про інституційні речі, виклики ми говорили, і є проблеми інституційної стабільності. Ви знаєте, от тут є дуже багато представників єврорегіонів, вони, будучи при владі, керуючи інститутами публічної влади на місцевому рівні, вони промотували цю ідею. Пізніше, дуже часто, відходячи від влади, я не говорю про Вінницю, тема зникала. І щоб теж не бути дуже багато... ну все, зрештою, я більше не хочу забрати слово у тих людей, котрі це роблять найкраще, тому що роблять це щоденно. Дякую. До слова хочу запросити Єврорегіон БУХ, доповідає начальник управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Волинської облдержадміністрації Андрій Михайлович Ломага. Тоді Єврорегіон Дністер, доповідає голова Єврорегіону Дністер Сергій Пилипович Татусяк. Дякую, шановні учасники комітетських слухань. Щиро, я перш за все дякую, Ірина Володимирівна, вам, Олена Васильівна, вам. За 3 роки діяльності вперше на центральному рівні нас запросили, щоб ми познайомились, побачили один одного. Я впевнений, що перспектива є в нашій роботі, тому що такий інструмент євроінтеграції, як Єврорегіон, і не використовувати його з точки зору державної, я думаю, що є невірно. Що стосується Єврорегіону Дністер, наш наймолодший Єврорегіон, ми напрацювали свою стратегію діяльності за участю міжнародних експертів, європейських експертів, з транскордонного співробітництва. Багато колег допомагали, ті, хто має досвід, і хочу вам сказати, що ми маємо сьогодні позитивну динаміку розвитку, ми ефективно працюємо з усіма єврорегіонами Європейського Союзу, беремо активну участь в наукових конференціях, колоквіумах. Ми перші відкрили представництво єврорегіону Дністер і Вінницької області в Брюсселі. 1,5 року ми працювали, але, на жаль, з тими подіями на Сході ми зараз призупинили, але впевнений, що найближчим часом будемо поновлювати. Відкривали для того офіс, щоб ефективно працювати над залученням додаткового ресурсу на розвиток наших територій. Яка наша головна мета? Ну, в єврорегіон входить у нас Вінницька область, 7 районів Молдови. Сьогодні ще 2 райони Молдови подали заявки. Ну і з часу створення ми активно працюємо з 2 районами – Рибницький і Кам'янський. Це Придністров'я, зона замороженого конфлікту. Якраз з європейцями на старті відкриття ми акцентували на цьому увагу і нашу роботу направили на те, щоб домінувала
політика обміну делегаціями в різних сферах нашого буття, а саме головне – підписання угод про співпрацю між адміністративно-територіальними одиницями. За останні 2 роки ми маємо до 50 угод на рівні адміністративно-територіальних одиниць, проводимо багато культурних, спортивних заходів, і ми бачимо, що за цих останніх 3 роки ми зробили дуже багато в питаннях народної дипломатії. Люди хочуть цих контактів, які ми втратили з часів незалежності. Так сталося, за 15 років Вінниччина має більше 200 угод про співпрацю з Польщею, з 10 воєводств Польщі і Вінницька область. Це є системна робота, змістовна робота. Ми вчимося писати проекти, вчимося реформуватися, і якраз головні промоутери сьогодні поляки в реалізації тієї політики, яку ми проводимо в питаннях реформи місцевого самоврядування, децентралізації, приїжджають наші партнери і все роблять для того, щоб показати, наскільки ефективний може той шлях бути, який пройшла Європа. Я не буду зупинятися на тих проектах, які ми сьогодні реалізуємо, а їх багато реалізуємо. Єдине, я повністю підтримую от ті рекомендації, які напрацьовані. Десь біля 10 наших пропозицій, вони сюди увійшли. Дай Бог нам їх реалізувати. Але все-таки від вас багато залежить. Я просив би ініціювати, все-таки міністерства повинні ефективніше в цьому плані працювати. З Міністерством закордонних справ у нас повне взаємопорозуміння. Що стосується Міністерства регіональної політики, я й не знав, що міністерство веде ці питання. На жаль, це правда, об'єктивно. Тому я просив би все-таки, щоб ми були в цих питаннях все-таки ефективніші. І останнє питання. 2 головних стратегічних напрямки, які ми хочемо реалізовувати з Європейською комісією, є напрацювання. Це будівництво моста Ямпіль-Косоуці. Є певні домовленості, працюємо з чехами. Є інвестори, які сьогодні готові вкладати гроші. Найближчим часом будемо працювати над цим. Підтримки просимо уряду. Ну і наступне питання – це питання очисних споруд. Дякую. Дякую вам за доповідь. У нас є присутні тут єврорегіон Верхній Прут, єврорегіон Нижній Дунай і єврорегіон Слобожанщини. Я знаю, що готові люди і по кілька людей від кожного регіону із доповідями, але в нас залишається вкрай мало часу. За 15 ми повинні звідси вийти, буде підготовка до наступних засідань, тобто це Конституційної комісії. Тому я би просила тоді Верхній Буг визначити того, хто є ключовим, щоб доповів, бо нам буде важко просто потім з часом справитись. І якщо можна, тоді я, хай людина, хто виголоситься з 3 осіб зазначених, хто зможе доповісти? Верхній Прут. Верхній Прут. Перший заступник голови Чернівецької обласної ради Курко Ярослав Степанович. Якщо можна, 3 хвилини. Так, дякую. Спасибі, що запросили. Не впевнений, що виправдаю ваші сподівання, тому що буду говорити про те, що наболіло, і, вибачте, трішки більш критично, ніж це тут було. Значить, із 10 єврорегіонів, які є в Україні, за цим столом я почув, що реально працюють 4. Але як фінансові структури, як юридичні особи, вони в Україні не діють, вони не зареєстровані, вони є мертвороджені. Все фінансування по проектах у нас здійснюється по програмах транскордонного співробітництва, і вони тут є. І суми вказані, і так далі. Значить, наші єврорегіони і наші проекти як 2 паралельні прямі, які ніколи не пересікаються. Тому, якщо на верхньому рівні ви, перш за все, не наведете порядок у фінансуванні єврорегіонів з точки зору фінансових структур, тому що поняття єврорегіон передбачає, що він має бути зареєстрований Євросоюзом і має змогу фінансово підтримуватися в діяльності. Цього немає. Тобто ми можемо говорити про наші слухання називаються як посилення ролі єврорегіонів.
Що посилювати, як нема що? Це реальність. Далі. Думаю, що так. Ну, коли я йому читав політологію, він ще це до цих питань не... Да, ми проговорили дуже давно. Да, ідемо далі. Щодо діяльності, я не буду за інші єврорегіони говорити, Верхній Прут. Швидше всього, діяльність цього єврорегіону зводиться до ритуальної передачі функцій головуючого кожного року, зібрання коротенького, невідомо за рахунок яких коштів, і коротенької резолюції. Роз'їхали, передали повноваження, роз'їхались і розійшлись. І на цьому вся діяльність цього єврорегіону закінчується. Програми. Значить, сьогоднішню програму, яку б ми мали обговорювати, яка закінчується, 2011-2015 рік, вона затверджена постановою Кабміну 1 грудня 2010 року, номер 1088. Я її перечитав, коли їхав сюди. Прекрасна вступна частина, прекрасна описова, її можна використати у всіх наступних до кінця наступного століття. Але якщо ви подивитесь на 24 заходи, які там є, то більша частина, якщо не все, не виконана. Конкретно по нашій області визначитись потрібно із центральним органом виконавчої влади, який регулює цей проект. Ось-ось на днях вступає малий прикордонний рух Україна-Румунія, підписаний на основі угод між прем'єр-міністрами обох країн. У нас на всю область один перехід. Два опрацьовані, кошти виділені, не освоєні. 2 роки дискутують між собою, хто буде будувати переходи. Не те, що доріг нема, чи одна структура, чи інша. Обласний бюджет кошти виділив, державний виділив, але нічого не робиться, палець у палець. Якщо цей малий прикордонний рух зараз відкриється, ви собі уявляєте, яке буде навантаження на одну митницю? І що там буде робитись? Це буде Армагеддон. І останнє питання – кадри. В єврорегіонах 2 питання центральні – це кадри і гроші. Нема грошей – нема розвитку, нема кадрів – нема грошей. Ті люди, я недавно у владі, приблизно я виконую ці обов'язки, скоро буде рік. Я прийшов з громадського сектору і з університету, я був викладачем. Кожен кадровий крах на рівні міста, області і обласної ради і обласної адміністрації. Село-селище, хто тут каже, що можуть писати якісь проекти, навіть не мрійте. В районі, ну, Львів, давайте, П'ємонт не будемо зачіпати, це святе. Да, я впевнений, що у вас всі пишуть, у вас скоро навіть кожне село буде писати це. Але у нас цього немає. Чому немає? Пояснюю. Як тільки появляється людина на рівні службовця, на зарплату 2 тисячі гривень вона жити не може, в кращому випадку. Вона вникає в проєктну роботу, вона пише якийсь проєкт і вона переходить в громадський сектор. Через те, якщо ми не звернемо увагу на ось ці комплекс цих питань, то ми не справимося з тими завданнями, які ми хочемо перед собою поставити. І далі будемо займатися заклинаннями і говорити про розвиток єврорегіонів. Пробачте. Дякую. Ну, насправді, нам все подобається, що ви говорите. Я в минулому, як голова комісії з питань контролю за ефективністю виконання державних обласних програм і рішень Ради, можу вам сказати, що ми якраз і для того зібрались тут, щоб не посміхатися один одному, а говорити про проблеми і говорити про всі недоліки, з чого і було розпочато наше сьогоднішнє слухання. Нижній Дунай. В нас є співголови. Я так... Ви визначились, так? Дякую. Тоді, я так розумію, до слова запрошуємо голову постійної комісії так, Одеської обласної ради з питань бюджету, фінансово-економічної політики та банківської діяльності Юрій Костянтинович Масло. Я бы опустил все хорошее, что мы сделали по нашему еврорегиону. Мы передали это в нашей записке. Я бы остановился сразу о проблематике нашего еврорегиона Нижний Дунай. Первое. Если вы не знаете, то сегодня наш еврорегион, в который входит не только Одесская область, но и 4 района, 4 уезда Румынии и 2 района Молдовы, находится в транспортной блокаде. То есть на сегодняшний день у нас не существует транспортного сообщения еврорегиона со всей остальной Украиной. У нас прекрасно
прекрасные отношения с офисом еврорегиональной Минтранса, но, к сожалению, у нас полностью разрушена международная стратегическая трасса Рени-Измаил-Одесса, которая соединяет и которая является важнейшей транспортной артерией. На сегодняшний день дорога из Одессы в Рени занимает 7-8 часов. Это реальная катастрофа, и это нужно решать срочно. Второе. У нас не существует авиационного сообщения с еврорегионом. Сегодня международный аэропорт Измаил находится в законсервированном состоянии, рейсы не осуществляются уже несколько лет и не существует транспортного сообщения по авиа. Третье. У нас огромная проблема, связанная с госполитикой Украины в отношении поддержки дунайских портов и дунайских грузоперевозчиков. Четвертое. У нас действует 65-я постанова, которая полностью блокирует любые контакты работников местного самоуправления администрации еврорегиона с нашими коллегами из других государств. У нас есть еще один очень интересный вызов. У нас парламентарии приняли очень разумный закон, связанный с добровольным объединением громад. И на сегодняшний день Минрегион его имплементирует в жизни. Как обычно, перегибы на местах, в результате срочно разгоняется картина в отношении того, чтобы срочно представить планы по объединению. Но если объединение в центральной Украине – это абсолютно адекватный механизм, когда по хуторской системе объединяются добровольно, подчеркиваю, несколько громад, то что происходит сегодня в еврорегионе Нижний Дунай? Болгарские, молдавские села, 3, 4, 5 тысяч человек объединяются в единые конструкции. Понятно, что о добровольном объединении сегодня забывают, и я думаю, что это очень серьезный вызов, с которым нам нужно определиться. Еще один вызов связан у нас с комплексной поддержкой украинского Придунавия. У нас присутствует представитель Кабмина. Здесь вы знаете, что у нас существовала программа развития украинского Придунавия, которая не финансировалась, и, к сожалению, ни Минфин, ни Минэк, ни Кабмин ничего на эту тему не делали. Сегодня мы задействовали другой принципиальный механизм. Тут я полностью согласен с нашей немецкой коллегой по поводу макрорегиональных инструментов. Вы знаете, что есть Дунайская стратегия. Она в ЕС реализуется на региональном уровне. Мы несколько недель назад провели национальные слушания громадские в Киеве по поводу имплементации Дунайской стратегии в Украине. Одесская область выступила инициатором подписания межобластного меморандума по сотрудничеству. Нас поддержали уважаемые черновцы, и к этому меморандуму присоединился Ивано-Франковск и Закарпатье. Это четыре области, которые участвуют в имплементации Дунайской стратегии. Следующий шаг. Мы приняли решение создать такую ассоциацию четырех дунайских областей, которые будут активно работать в этом направлении. В этой связи, опять же, у нас большое предложение внести протокол и определиться. У нас сегодня катастрофа на уровне государственного сопровождения этого вопроса. Этим занимался традиционно то Минэк, то Минрегион. На сегодняшний день нам нужно обновлять состав урядового комитета, состав той комиссии, которая в целом сопровождает Дунайскую стратегию. Вот это укрупнено. Ну и последний вопрос. По-видимому, нам срочно нужно принимать закон о международной технической помощи. У нас есть огромное количество несуразностей по поводу валютного регулирования, по поводу обслуживания международных грантов в казначействе. Сегодня катастрофа. Мы получили в Одесской области по Дунаю крупнейший, ну для нас, по крайней мере, проект МТП в рамках Украины, Румыния, Молдова, 4,8 миллионов евро на строительство Вилковской канализации. На сегодняшний день деньги болтаются в казначействе. Мы должны дважды, трижды конвертировать эти ресурсы. Мы в результате теряем на курсовых разницах. Крайне затрудненная процедура сопровождения. И я думаю, что это должно быть отдельное заседание комитета для того, чтобы мы послушали уважаемых коллег из Минфина и прочих, как они думают решать этот вопрос. Нацбанк, может быть, нужно принимать какие-то отдельные разъяснения, потому что МТП не может сегодня регулироваться так в силу кризиса валютного, как она регулировалась еще полтора года назад. Спасибо. В нас еще есть еврорегион Слобожанщины. Президент Харківської громадської організації «Єврорегіон Слобожанщина» Сиромолот Едуард Анатолійович. Добрий день, уважаємо учасники парламентських слушань. Хочу отметить очень коротко о том, что вот сегодня прозвучала инициатива, предложение Львовского, Карпатского еврорегиона по поводу возобновления деятельности консультативно-совещательного совета Минрион развития, который был с 2008 по 2010 год. Были очень интересные наши систематические заседания. Мы рассматривали вопросы сотрудничества со странами. И хочу также отметить, что одним из таких результатов было создание, вот сегодня обсуждалось
это предложение создания Украинской ассамблеи украинских приграничных регионов и еврорегионов 10 марта 2010 года. Подписанное соглашение было, декларация о создании с 8 представителями областей приграничных и 7 представителями еврорегионов. Я представляю не только Ерон Слобожанщина, но и Еврегион, информационный центр Ассоциации Европейских приграничных регионов. Это самая старейшая европейская институция. Она создана была в 1971 году и объединяет европейские приграничные регионы. Я думаю, что сегодня, используя возможность коммуникации с такой уважаемой организацией, можно решать те вопросы, которые назывались. Что касается информационного центра, мы сейчас активно развиваем коммуникации внутри Украины. Нашим институциональным партнером является Евроднестр, у нас подписано было соглашение. Сейчас мы занимаемся формированием такой инициативы по созданию совместных рабочих групп. Следующий вопрос, который правильно был сегодня затронут, и Наталья Андреевна говорила о том, что нужно шире понимать трансграничное сотрудничество. И не только проекты на макро, на микроуровнях, но нужно говорить о возможностях доступа наших товаропроизводителей украинских на европейские рынки. И одним из таких моментов нашего работы информационного центра будет, у нас есть партнер Объединение организации работодателей Харьковщины, это Леонид Иванович Рубаненко, с которым мы с предпринимателями и ассоциациями с украинскими готовим круглый стол по организации экономического еврорегионального сотрудничества, потому что нам нужно выходить на рынки Европы со своими товарами и услугами. Что касается Евроднестра и приграничных с Российской Федерацией еврорегионов, их 4, конечно, здесь есть проблемы. Мы прекрасно понимаем, что функционирование сейчас этих еврорегионов ограничено. Но вместе с тем, обсуждая эту проблему с генеральным секретарем Ассоциации Европейских приграничных регионов, мы инициировали вопрос, и сегодня абсолютно правильно Ирина Владимировна говорила, о том, что можно считать, что все наши еврорегионы являются европейскими приграничными регионами. И мы инициировали вопрос о том, чтобы вот для этих еврорегионов сделать такую форму, как контакт взаимодействия, как национальная сторона еврорегионов, которые граничат с Российской Федерацией, с еврорегионами. И в данном контексте мы такой формат видим взаимодействия с еврорегионами Днестр, Карпатский. У нас установлены взаимоотношения с еврорегионом Карпатским. И сегодня Сергей Пилипович говорил о том, что вот через платформу договорную, которая есть в еврорегионе Днестр, можно использовать этот механизм для сотрудничества вот сегодня приграничных с российской территорией областных администраций, горно-местного самоуправления. Дякую вам за виступ. Я дуже перепрошую, бо в нас засідання Конституційної комісії. Зараз через одну хвилину має бути тут Володимир Борисович Гройсман. Ми мусимо змінити приміщення. Наступні наші напрацювання і зміни в тих рекомендаціях будуть всі ваші враховані. Ми постараємось на сайт усі доповіді і виступи кожного єврорегіону показати, щоб всі бачили, хто чим займається і наскільки важлива ця робота, яку ви сьогодні робите. Далі, щоб ви розуміли, в наших планах входить і контроль за тим, як працюють міністерства, як співпрацюють, як виконують в рамках регіонального розвитку транскордонної співпраці всі ці умови, які мають бути, як виділяються кошти. І повірте, що в нашому комітеті це тільки початок тої роботи, яку ми хотіли сьогодні показати вам, що ми разом з вами і спільно зможемо змінити в цій країні все те, що було до того негативне, на позитив, який буде давати результат. Дякую всім за увагу. До побачення.